Українська по-новому. Освітяни розробили проект нової редакції українського правопису. У Міносвіти кажуть, хочуть повернути норми сторічної давності. На ознайомлення надають трохи менше місяця, аби усі охочі могли висловитись щодо новацій. Що стане нормою, як реагують пересічні громадяни, розповість наша Олена Стецюк. Проєкт, павза та лауреат. Ці слова можуть стати нормою для українського правопису, якщо варіант нової редакції ухвалять. Нинішні норми були затверджені ще 90-го року. Урядовці-експерти працювали над змінами 3 роки, і лише зараз Міносвіти оприлюднило напрацювання. Мета – оновити мову та повернути частину першого українського правопису 1919 року, ба більше навіть декомунізувати нинішню редакцію. Справді, над українським правописом було вчинено адміністративну наругу в 33-му і подальших роках. Зараз ми частину цих норм повертаємо. Частину, але не всі, бо мова є живим явищем. У проєкті ціла низка пропозицій, але розповім про найбільш резонансні. Отже, числівник «пів» пропонується писати окремо. Наприклад, зараз «пів'яблука» пишеться з апострофом, може писатися у 2 слова. Іншомовні частки, такі як «екс», «віце», пропонується писати разом з наступною частиною. Отже, екс-президент, віце-прем'єр може стати одним словом. Паралельні форми вживання можуть бути для таких слів, як пауза, пауза, павза, ефір, етер. А ось лише з літерою «є» писатимуться слова «проєкт» та «проєкція». Мовознавець Богдана Жнюк каже, рішення щодо проекту нового правопису є оптимальним. Прогнозує, для українців це буде терапія без шоку. Цей варіант правопису здатний, мабуть, здивувати українців тим, що його буде легко прийняти, хоча загалом всякі такі явища, навіть мікрохірургія в мові, завжди сприймається важко. Чи готові українці вчити нові правила? Цікавимося у перехожих у центрі столиці. Виявляється, з помилками пишуть і за нинішніми нормами. Пів'яблука. Ті, хто пише зараз без помилок, на потенційні зміни реагують по-різному. Екс-президент, напишіть, будь ласка. Пів'яблука. Особисто я звикла до того, що я вчила в школі. Напишіть слово «екс-чемпіон». Мені все однаково. Приймуть рішення писати разом чи через дефіс, це не має принципового значення. В уряді заспокоюють, у разі ухвалення змін спочатку діятиме перехідний період. Зрозуміло, що, скажімо, в запитаннях ЗВО в ближчі роки, поки ці зміни остаточно не усталяться, є дуже простий вихід – орієнтуватись на ті норми, які не зазнали змін. Таких норм переважна більшість. Нині проект нової редакції українського правопису винесено на громадське обговорення. Триватиме воно до 15 вересня. Олена Стецюк, Ислам Пінка, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.